Так, у нас є скоро? Так. Є, так? Так, шановні члени виконкому, щодо порядку денного, познайомились? Так. Затверджуємо? Ні, є, да, є пропозиція. Я прошу зняти 31-е питання на доопрацювання. 31-е про надання згоди комунального підприємства «Екосервіс» на передачу основних засобів на баланс об'єднаного співвласників багатоквартирних будинків Приморська 1. Що, не готове питання, так? Ще які є доповнення? Ні. Так, голосуємо за виключення 31-го питання. Хто за, прошу голосувати. Прийнято. Так, проєкт рішення про погодження змін та доповнень до міської програми протидії злочинності та посилення публічної безпеки на території міста Южного 2017-2020 роки шляхом викладення її у новій редакції. Хто у нас тут? Ніхто не доповідає? Так, ну я тут внесені відповідні зміни, підготувала їх на сесію. Це третій у нас... Поліцейська третя очередь. Відеонагляду, поліцейська станція на міському кладі. Так, зрозуміло. Це буде додатково поліцейський, це на яку станція правильно називається? Станція, так, поліцейська станція. Що це? Пост? Так, поліцейський пост, навіть правильніше буде. Це буде таке... Ну, практично, да, практично, да. Це буде, собирається приїхати відкривати начальнику ВД області і там губернатор, тому що придають цьому велике значення. Це сезонно, да? Ну, чого воно? Побачимо по ситуації. Якщо там буде повністю обладнання, це буде такий будиночок, де можна і відпочивати, і працювати. А коли буде нормально? Ну, я думаю, то так, десь перших чисток має. Готовий повністю, з душевими, з... Ну, десь такі встановили. Як контейнер. Ну, домик такий буде, так. Так, ми голосували? Так. То, хто за, прошу голосувати, давай. Прийнято одноголосно. Так, про погодження внесення змін та доповнень до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства в місті Южного 2017-2019 роки шляхом викладення її у новій редакції. Там декілька заходів додавалось, по Наталі Борисовичу. Тільки ті зміни були. Поточний ремонт асфальтобетонного покриття пішохідних доріжок 4-го мікрорайону, поточний ремонт зливової каналізації по вулиці Іванова, там аварійна ситуація. Поточний ремонт елементів благоустрою біля будинку поліції. Капітальний ремонт твердого покриття пішохідних доріжок по проспекту Григорівського десанту і поточний ремонт вулиць міста. Ну, це програма, це ще не кошти, це тільки програма. Хто за, прошу голосувати? Прийнято. Про погодження внесення змін та доповнень до програми енергоефективності в житлово-комунальному господарстві та бюджетній сфері міста Южного на період 15-20 роки шляхом викладення її у новій редакції. Там продовження робіт по капітальному ремонту фасаду, затеплення стін авторської школи «Густка». Угу. Це перехід, да? З минулого року на цей рік. Так, хто за, прошу голосувати? Прийнято. А коли ми плануємо закінчити УКС? Коли школу плануємо закінчити? 1 червня закінчуєте? Так. До 1 червня. Добре. Про погодження проєкту рішення Южинської міської ради про внесення змін до екологічної програми заходів з охорони навколишнього природного середовища 17-20 роки. Проєкту рішення. Що у нас тут? Рішок, та там тільки зміни доложити, там, щоб ми через те, що збільшилась площа екосервісу, там довелось збільшити, ну, кількість хатинний ріп, урн і так далі. Також замість комунального підприємства ЖКЦ замінили фінансування 200 тисяч на озеленення Южинської міської лікарні. Добре, є питання? Нема. Хто за, прошу вас. Прийнято. Роман Сергійович, коли у вас сквер буде готовий? Біля поліклініки. Тоді, коли гроші. Ні. Так, проєкт рішення про погодження внесення змін до програми фінансової підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків в місті Южному на 2017-2021 роки, затвердженої рішенням Южинської міської ради 19.10.2016 року.
Предлагается внести изменения по увеличению срока приема проектных заявок на этот год 2017. У нас было до 31 марта, мы просим продлить на один месяц до 30 апреля, в связи с тем, что зарегистрировалось на сегодняшний день еще более 20 ОСМД, и чтобы дать людям возможность участвовать в программе. И так как у нас на сегодняшний день еще есть нераспределенных 2,8 миллиона гривен, как бы на месяц продлить срок действия программы в плане приема проектных заявок. Погоджуємось? Так. Так, хто за, прошу голосувати. Про використання коштів резервного фонду міського бюджету міста Южного на перший квартал 2017 року. Не використовували за перший квартал кошти. Так, інформацію до відома. Хто за? Прийнято. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Южинської міської ради номер 54 від 14.03.16 року про встановлення порядку оплати праці керівників комунальних підприємств міста Южного. Существенные изменения только в том плане, как бы мы оставили все формулы, все согласно законодательству. Единственное, что в связи с изменением законодательства раньше считалось основной работник от минимальной заработной платы, на сегодняшний день считается от прожиточного минимума. И вот в сам проект решения вносятся такие изменения. До разрахунку минимального посадового окладу працівників основной профессии застосовывается прожитковый минимум, встановленный відповідно до чинного законодавства України. Відсоток розміру прожиткового мінімуму до мінімальної тарифної ставки робітника першого розряду і мінімальний міжрозрядний коефіцієнт співвідношень тарифних ставок згідно галузевих угод. Согласно отраслевых соглашений, коэффициенты сейчас увеличиваются по основным работникам, и в среднем зарплата у руководителей коммунальных предприятий будет увеличена порядка на 2000 гривен. Я вам хочу сказати, що у нас сьогодні директора комунальних підприємств і працівники комунальних підприємств, спеціалісти, особливо директора, це будуть відносити до категорії високооплачуваних категорій. Високооплачуваних. Я думаю, що у них заробітна плата буде приєднатися десь, напевно, до мера, заступника мера. Правильно. Що, так ми затверджуємо вже? Ми директорам комунальних підприємств затверджуємо. Оце ж зараз. Не заклади, не заклади, а комунальні підприємства. Ну різні також є. Це Южтранс, Теплокомуненерго, там високі, тому що там не середня, а там скажімо, базовий оклад це від працівника. Наприклад, Южтранс базовий розклад заробітної плати йде від водія. Водія висока заробітна плата. А, наприклад, маленька заробітна плата ритуальні услуги, да? Тому що там заробітна плата, екосервіс, там низька заробітна плата, ну я не знаю, хто там, прибиральники чи хто там. Тому від цього залежить багато. І від кількості працівників в тому числі. Так, нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Прийнято. Про призначення управителя групи багатоквартирних будинків у місті Южному. За результатами рішення конкурсної комісії щодо визначення переможця конкурсу з призначення управителів багатоквартирних будинків у місті Южному, визначити товариство з обмеженою відповідальністю керуюча компанія «Добробут Сервіс» управителем групи багатоквартирних будинків, розташованих за адресами: проспект Григорівського десанту, будинок 22-22А, проспект Миру, будинок 13-15-17А. Затвердити проект договору про надання послуг з управителем багатоквартирного будинку і доручити голові фонду комунального майна Пітус Наталі Володимирівні підписати договори з управителем товариства керуюча компанія «Добробут Сервіс» про надання послуг з управлінням багатоквартирних будинків за адресами: проспект Григорівського десанту 22-22А, проспект Миру 13-15-17А. Тобто на сьогоднішній день, согласно конкурсу, победитель является компания «Добробут Сервис», которая берет на свое обслуживание 5 домов. У нас в городе 62 дома, из них 52 дома ОСМД, 5 домов. Люди сами собрались, согласно законодательству приняли решение не создавать ОСМД, но есть такая форма, что люди сами принимают решение про определение управителя. То есть на сегодняшний день 5 домов, которые сами себе выбрали управляющие компании,
заключили с ними договора, и 5 домов, которые не изъявили желание, то есть не создали СНД и не выбрали форму для себя управления, был проведен по этим 5 домам конкурс и определена для них управляющая компания. Наталья Валерьевна, а скажите, чтобы все понимали, я-то знаю, мы об этом, на эту тему не один раз говорили, какие преимущества СМД и управителя, и что могут потерять жители, те, которые не создали СМД? Ну, самое значительное, что могут потерять люди, которые не создали СМД, это они не имеют права участвовать в программе финансовой поддержки. Это самое такое существенное. Вот эти 50 миллионов? Да, согласно законодательству действующему, только софинансирование с местного бюджета имеет право участвовать в созданной ОСМД, объединение совладельцев. Управляющие компании не имеют права. Ну, они попадают просто. Да, да, да. Ну, мне сложно, конечно, понять, но люди так, люди так определились, не создать СМД, а нанять управителя, управляющую компанию. Так они сами, ОСМД, есть правление, есть жители, через правление ОСМД они решают вопросы. То же самое СМД может нанять управляющую компанию. Правильно? Да, да. То же самое создать СМД, взять на баланс дом и заключить договор с управляющей компанией. Тогда остается в силе это наше решение, где мы выделили там 10 миллионов гривен, где-то 800 тысяч, если программа будет защищена, можно выделять на СМД. А здесь без СМД, просто напрямую с управляющей компанией, они этого преимущества лишены. Ну вот мы сейчас вторым пунктом утверждаем проект договора, он как бы типовый договор, единственное, что мы в него внесли изменения, Григорий Васильевич нам как бы помогал, в том плане, что на любом этапе, ну вот заключается договор, если люди соберутся в инициативной группе и примут решение создать СМД, то они имеют право расторгнуть договор в любой момент. Управляющая компания. Они могут создать ОСМД и заключить с этой же управляющей компанией договор на... А те же лица, те дома, которые заключили договора с шествием? Если они не ОСМД, они тоже не имеют права участвовать в программе финансовой поддержки. Они должны создаться в ОСМД и могут заключить договор с кем-то. Нас МЖКЦ нету. Нет, МЖКЦ есть, но МЖКЦ не заключало договора. Один есть договор. Один дом? Да, дом медика. Дом медика, это вы одни остались? Один у него, один дом. Ну, вы же должны чем-то отличаться, правильно? Все 62 дома нашли себя, а вы... Сейчас у нас... Не, ну, 52 ОСМД, 10 там управителя. 5 соорганизовались, и 5 будет управлять. Да, а Алиманский ни туда, ни туда. А он мудрый. Он остался в СМД. То, что все вы сказали, это теория, что говорит государство. Поживем, увидим, как это реализуется. СМД, это неизвестно. Это все в теории хорошо. Пройдет 5 лет, 3 года, побачим. Владимир... Кто будет правый. Владимир Николаевич, да. Вашему сведению, их сведения ждены из Глубкома, дом передан 2-3 года тому назад на баланс міста. Це не я не создав СМД, це місто не создало СМД для цього дому. Викрутився. Ні, так воно є. Як керувати, то Ліманське, а як відповідати, то містом. Нормально. Так, голосуємо. Хто за, прошу голосувати. Прийнято. Наступне питання. Про затвердження мережі закладів освіти на 2017-2018 навчальний рік. Добрий день, шановні присутні, шановні головуючі, голосу малярців. Пропонуємо мережу закладів на 2017-2018 навчальний рік із метою упорядкування діяльності закладів освіти. Залишаю такою мережу, якою вона була в попередньому році. І мені хотілося б ще раз наголосити, щоб шановні члени виконкому подивились на цю мережу, потім не звучало, як минулого року, що щось не добачили. Все, що було, першу школу залишили, якою є, і класи з українською мовою, з російською мовою навчання перехідні, вже починається з 3 класу по 11 клас. Друга школа – російськомовна школа, вона спеціалізована середня загальноосвітня, поглибленим вивченням трудового профільного навчання та професійним навчанням і професійне технічне училище в складі цієї школи і центр позашкільної освіти – це додаткові джерела фінансування. Мова навчання російська.
авторська школа музика, комунальний заклад, Южненська авторська школа творчої музики, експериментальна спеціалізована загальноосвітня школа комплекс 1-3 ступеня Южненської міської ради Одеської області у складі. Комплекс академічної різнорідної багатопрофільної загальносередньої освіти з поглибленим вивченням англійської мови, лише англійської поглибленого вивчення. Багатопрофільна різнорідна дитяча школа «Мистер», додаткові джерела фінансування – це ті класи, які ще є на базі школи Миколи Петровича Гузика за залучені кошти або батьківські кошти. Багатопрофільна різнорідна дитяча спортивна школа, знову таки додаткові джерела фінансування – це той спортивний клас, який у нас організовується на базі цієї школи із дітей всієї України. І потім вони захищають наші досягнення вже на рівні і міста, і України. Освітній комплекс «Школа-коледж» університет при Одеському національному університеті імені Мечникова, ГОСП розрахункові групи. У нас є філіал від університету Мечникова, починаючи з 10, 11, 12 клас. Діти, які бажають вчитися і при школі Гузика, як просто середня освіта, і як філіал уже навчального закладу, але оплачують батьки офіційно через рахунки, все йде через казначейство, як слід. Але ці діти після закінчення школи вже мають повну середню освіту і вже мають два курси Одеського університету. А потім... Ні, університет, лише університет. І потім вже переходять до навчання вже на третій курс в Одеський національний університет. І... Четверта школа зараз закінчу, щоб тільки по школах. Чорновола, комунальний заклад. Він у нас з минулого року, це школа-гімназія. Школа-гімназія починається з 5 по 11 клас. І школа першого ступеня, це початкова школа. Тому що початкова школа до поняття гімназія не входить. Мова навчання тут українська. В третій школі мова навчання і російська, і українська. І так в нашому місті є дві чисто... Одна українська школа, одна чисто російська школа і дві поки російсько- і україномовні. Тобто це задовольняє абсолютно всі бажання наших жителів міста Южного. Ну і відповідно дитячі садки, в нас їх 5, такі як були минулого року. Добре. Так, добре. Які питання є чи не виконкому? Нема? Я мережно зрозуміла, чому ми додатково виділяємо так багато коштів, тому що в нас... В такому розумінню стандартної загальноосвітньої школи нема жодної. Кожна має якийсь напрямок, спеціалізацію, а це все додатково. А як реформи, які грядуть, скажімо, до нас, оце... Краще про це не... До реформи ще будемо готуватися, як тільки скажуть, що конкретно буде реформуватися. Тому що говорять багато, а що по факту буде, ще невідомо. А ми тут з Маслом хотіли точніше. Я не знаю, він не знає. По поводу спортивної школи. Я, чесно, я теж не скажу. Що спортивна школа? Є клас у Гузика. Клас – це як відділ. І там займається ФСК, клуб ФСК. Готують спортсменів. І ці діти виступають в волейбол. Волейбол там. Да. Але діти ці зібрані з усієї України. Наміри, ми повинні створити спортивну школу в місті Южне. Таке спортивне місто, і в нас нема спортивної школи. Це абсолютно неправильно. Я вам хочу сказати, що у нас зараз літом, от я не знаю, чи сьогодні, але, наприклад, ще 2-3 дні назад, у нас приїхало сюди і займається футболом 300 чоловік, 300 дітей в місті Южного. 300! А я розписував почту і бачу, що бажаючих приїхати до нас, ну, напевно, нема такого міста в Україні, які б не хотіли до нас приїхати діти, сюди привезти дітей на різного роду змагання. Особливо футбол. Я думаю, що тисячі дітей можуть сюди приїхати. Якби було де їх розмістити, накормити, а це ж все платна основа. Це все на платній основі. Сьогодні стадіон, наш той стадіон, який ми збудували, біля третьої школи, міський стадіон, біля школи, так? Я коли йду там, з 8 години ранку до 8 години вечора, поперек поля стоїть три поля, тому що не вистачає, і все зайнято, ногою нема де ступити. Скільки дітей? Але там і наші діти. Ну, яка різниця? Головне, що займаються діти. Ми до цього повинні прийти. Створити базу. Ми ж вже поступово йдемо до цього. Ми з Ігорем Андрійовичем вже
провели відповідну роботу, і зараз той стадіон, який будується при другій школі, потім буде відремонтована спортивна зала. Може, будемо думати все ж таки про місця для поселення таких і можливо для проживання спортсменів. І все ж таки, я думаю, що друга школа буде в неї друге життя. Надо, щоб було є проживання, питання і спортивне сооруження. А в Маріні давайте включимо проєкт. Маріну. Ні, там, ну, там будуть займатися яхтою. От 3 роки, через 3 роки це буде. Да. Так, добре. Є питання? Давайте голосуємо. Хто за, прошу голосувати. Прийнято. Про затвердження тарифу на послуги з перевезення пасажирів на міському автобусному маршруті загального користування у звичайному режимі руху. Ринок кільцевий через міст автобусом Богдан у розмірі 5 гривень. Відпрацьована на літній період. Це тільки на літній період, 3 місяці. Так, але пільгові категорії в нас. Так, завершення пільгової категорії. Вони літо... як їздили, так і будуть їздити. А в нас в основному пільгові їздять. Ну їздять багато. Але ми маємо компенсувати за пільгове перевезення, вже виходячи з обґрунтованої ціни 5 гривень. Добре. Так, є питання? Нема, хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, прийнято. Звіт про фінансово-господарську діяльність Южинського міського комунального підприємства «Южтранс» за 2016 рік. Доходи предприятия составили 9 654 тысячи 420 гривен, расходы 9 519 тысяч 260 гривен, прибыль предприятия 135 тысяч 160 гривен и после уплаты налога на прибыль чистая прибыль составила 110 тысяч 800 гривен. Боже, Боже, як вспомню, так вздрогну колись, років 6-7 назад. Так, добре, питання є? Нема. Хто за, прошу голосувати. Звіт про фінансово-господарську діяльність комунального підприємства «Міський житлово-комунальний центр» МЖКЦ. Як він у нас? Прибуток є? Уже немає прибуток чи ні? Значить, дохід від фінансово-господарської діяльності за 16 рік склав 19 172,6 тисяч гривень. Витрати по підприємству 18 841,4 тисяч гривень. За результатами фінансово-господарської діяльності прибуток підприємства склав 302,5 тисяч гривень. Прибуток 302 тисячі чисто. Ну там ж бюджетні кошти. Ну, Бог дав, Бог взяв. Так. Взяли немножко менше, ніж далі. Добре. Питання, будь ласка, є? Немає. Нема, хто за? Голосуємо. Прийнято. Знаєте, їздила наша делегація, зараз Людмила Володимира, їздила в Дніпропетровськ. Дніпро, місто Дніпро. І от там основа от всіх предприятий. Создали предприятие комунальне, а воно должно получать, як я завжди говорю, должно давати прибыль. Якщо воно не дає прибыль, воно не должно существовать. Все, принцип один. Ти существуєш, даєш прибыль. Ні, ти не должен существовать. А у нас посоздаем предприятия, ну, є предприятия. І всі тільки живуть за счет тарифів і бюджетних денег. А коли говориш з директорами, я тисячу разів говорив, давайте зарабатывайте деньги, не давайте кому-то зарабатывать, сами зарабатывайте, расширяйте свои производства, у вас здесь база, у вас здесь техника, нет, в основе своей, я говорю, в основе своей, успокоились тарифами и бюджетными деньгами, заработная плата сейчас нормально будет. Даже как Людмила Владимировна говорила, что инспекции создаются, и то на хозрасчете. Інспекція по благоустройству міста хозрозрахункове, прибуткове, самоокупаємо підприємство без бюджетного фінансування. На балансі підприємства 6 автомобілів, які були придбані підприємством за власні кошти. Очолюю керівнику, мабуть, років 30. Ну всі, розумієте, якщо щось створюється, обов'язково не повинні заробляти кошти. А в нас все наоборот. Все навпаки. Так,
про затвердження звіту про фінансово-господарську діяльність комунального підприємства «Екосервіс». Як спрацювали? Прибуль 39,6. А ви хоч копійку заробили? Є, да? Так, в цьому році виконали плани. Трохи відмовилися, десь приплатили за вот, вони наймали їх на прибирання площі після свят, але запропоновано вже другий рік паєва участь підприємства в розвитку міста, тому десь 1100 вони заробляють і спрямовують на плану в цій території. Так, добре. Інспекції, як заробляли. Є питання? Нема, хто за, прошу голосувати. Прийнято. Про звіт фінансово-господарської діяльності комунального підприємства «Ритуальні послуги». Ну тут, я думаю, що тут, я не знаю, теж з прибутком спрацювали? З прибутком, Дмитро Миколаївич, 2,5 тисячі прибуль протягом 2016 року. Головне, що нема збитків. Хто за, прошу голосувати? План буцов. Прийнято. Ви працюєте за межами міста також, так? Так, і за межами міста. 53 захоронення по итогам 2016 року було зроблено. Звіт про фінансово-господарську діяльність комунального підприємства Южинське міське бюро технічної інвентаризації за 2016 рік. Як ви спрацювали? Сработали більше, ніж с прибылью на 118% перевыполнили план, и при плане 1800 14 600 гривен прибыль на 4 человека. Хорошо. Ну нормально. А зараз есть фронт работ? Фронт работ есть, более того, осваиваем новые горизонты, пошли уже в Николаевскую область, Коблево заказывает нам, Березанский район заказывает техническую инвентаризацию и оценку. То есть от Одессы уже до Березанского района зона обслуживания у нас увеличивается практически каждый квартал. Все более новые населенные пункты присоединяются к нашей. Хорошо, добре. Добре. Так, кто за, прошу голосовать? Проти, утримались. Я смотрю, что мы сегодня с Коблева к нам интересы проявляют больше, чем наша Сычевка. И в медицинском плане, да, Роман Васильевич? Будет возиться до нас. Там не добрался. До Коблева? Добрался. Да. Про затвердження звіту про фінансово-господарську діяльність комунального підприємства Южинський комунальний ринок. Як ви спрацювали? Добрий день. Чистая прибыль по предприятию за 16 год 17,7 тисяч гривен. Добре. Я, ви собі уявляєте, якби сказав, ринок збитковий. Я думаю, що цього нема. Так, добре, хто запрошував? Проти, утримались, прийнято. Звіт про фінансово-господарську діяльність комунального підприємства комбінат дитячого харчування. Це чисто бюджетний такий. Здравствуйте, всі присутствующі. За прошлый год комбінат сработав з прибылью. 52 4 тисячі гривень, після сплати налогів 43 тисячі гривень. А скільки ви заробили, скажімо так, помімо бюджету? Господарського діяльності. Ну, самі заробили. 4 мільйони 250 тисяч 250-600 тисяч. Ні, це ви отримали з бюджету. Скільки грошей? 780. З бюджету? Это дотацию. А вы видите на... Ну всего с бюджетной. Сколько вы заработали? 276 тысяч гривен и 87 тысяч. Что, заработали, да? Нет. Подождите. Что-то я сейчас... Все, подождите. Что-то я сбилась. Но есть, мы с бюджета дотируем это предприятие, так? Потом они еще где-то зарабатывают, проводят мероприятия какие-то. Родители платят. Это можно разбить на три графы даже. На три. Сейчас что-то я не доказываю. Если не ошибаюсь, 3 миллионов это питание платное. 3 миллиона 470 тысяч. Можно, знаете как? Сколько мы дали, сколько родители дали, сколько заработали? Прочитали. Давайте, скажите. Значит, за бюджетные кошты... За сніданки. Та все суму, общую суму, скажите. Ні, в мене тут немає общої суми. Подождіть.
Да что-то вы меня сбили так, что я вообще... 2,5 миллиона пошло на детское питание, плюс где-то по миллиону они заработали через спецсчет. Так. И те товары, которые они еще продают питание так. детям, дополнительно так. работает у них буфет. Это их прибыль. Сколько? 43 тысячи у них прибыль. 2 миллиона, 1 миллион и 43 тысячи. 3 с чем-то миллиона, все равно, что прошло через бюджет. А их 43 тысячи, которые они себе заработали. Да, да. Они же есть прибыль. А потому что другой прибыли у них нет. В основном у них там рентабельность. Они же никто не работают. Школа. Майя Петровна, 43 тысячи, они на 43 тысячи сделали услуг, произвели продукции, продали. А с этой прибыль, это же не чистая прибыль. Они что, затраты понесли, там продукты питания, работы, заработная плата. Продали больше. Вы у себя почти миллион мы за батьківські кошти это харчування. Потом буфет, да, почти 600 тысяч, оздоровление 96 и пансионат 650 тысяч. Это у нас за этот вот, да. А за бюджетні кошти у нас тільки 1 276 000 і пільгова категорія 50 306 гривень. Обиды тоже 112 тысяч, все тоже платно харчевание. Ладно, все, кое-что понял. Вообще-то вы разберитесь, чтобы вы знали. Три цифры нужно знать. Сколько денег дает бюджет, сколько денег дают родители, сколько денег вы сами зарабатываете. 1 899 000 это... Ну вообще сумму мне надо. За что, как, два раза, три раза платно. Мне сумма нужна. Допустим, как сказали, бюджет дает 2 миллиона, родители... Вот я вам говорю, бюджет дает 1 890 000, буфет мы заработали 558 000, за батьківские кошти 916 000 и выздоровление 746 000. А что такое выздоровление? Это пансионат. Лето. Хорошо. Все. Кто за проживался? Вот. Принято. Так, следующее питание. Про затвердження звіту про фінансово-господарську діяльність комунального підприємства теплових мереж Южтеплокомунера за 16 рік. Добрий день. Да. Як ви спрацювали? У нас фінансовий результат 1 605 000 гривень убитка. Предприятие не получило разницу в тарифе в 2016 году в сумме 2 168 000 гривен. Доходы от иншей деятельности 850 000 гривен. Это 860 000, это помимо тарифов, да? Да, помимо тарифов. Так, есть питання? Кто запрошен? Принято. Звіт про фінансово-господарську діяльність водопостачання та каналізація. Доклад или в цифрах? Нет, в цифрах. Значит, общий доход по предприятию, да, 4 000 прибыли предприятия в этом году. Общий доход 11 794 000. Прибыль составила 4 000. Значит, в этом году 1 137 000 мы перечислили на детский припортовый завод по текущим платежам и за счет долга. Вот. Ну и как бы прибыль от иншей деятельности составила 486 000. Это не прибыль, это вы заработали. То есть доход, да. Доход. Доходная часть. Да. 487 000, да? А надо больше, надо думать, надо расширяться. Все, что связано с водой, все должно проходить через вас. Первый раз прибыль. Это хорошо. Прибыль 4 000 в этом году небольшая, но учитывая, что тот год у нас был отрицательный результат 670 000. Скажите, как отдельно будет вода отключаться? Да, я хочу сказать, что у нас в понедельник мы отключаем воду, да? Да, в понедельник с 8 утра до вторника в 8 утра, с 7 утра, да? С 7 утра не будет воды в двух микрорайонах, в первом и в третьем микрорайоне.
там плановые ремонты, мы там задвижки, да, делаем? Да, задвижки, которые были приобретены. Долго к этому шли, долго к этому готовились. И надо решить, чтобы до Пасхи уже мы во время праздников не перекрывали воду. 400 задвижки. Там поэтому школы, садики, чтобы были все к этому готовы. Так, кто за, прошу голосовать? Одноголосно прийнято. Звіт про фінансово-господарську діяльність комунального підприємства «Готельно-житловий комплекс». Як ви спрацювали? День. Ми сработали в ноль. В 16 году заработали 1 309 228 тисяч. І ті ж видатки на 1 309 226 тисяч. На ЖКЦ долга нет. Это долг населения. Давайте говорить по-разному. Ну, если они не ходят. Юбки 14. Так. Питання, будь ласка. Нема? Тоже треба расширяться. Расширяться надо. Искать возможности, тем более есть лето, готели, я не знаю, сейчас такой спрос на эти готели. То, о чем вы говорили по поводу развития футбола в городе Южном, на сегодняшний день действительно есть заявки уже. Да не только футбола, спорта в целом. Спорт, да, это и плавание, это и волейбол, это и гандбол, уже более 1000 заявок, на 1000 мест уже есть реальные детские команды, которые готовы приехать в город Южный. Поэтому мы максимально будем загружать наше предприятие. Уважаемые друзья, если мы не используем тот момент, что закрылся Крым, дети, которые всех городов ездили заниматься на оздоровление и заниматься спортом, проходить сборы и так дальше в Крыму, они сейчас все хотят в город Южный. Мы должны воспользоваться этим случаем, этим моментом. Мы должны быть готовы. Это деньги, которые идут в бюджет и идут в наши коммунальные предприятия. И школы в том числе. Потому что если мы это не используем, этот момент, нас Бог накажет. Все должны поработать в этом направлении. Вот видите, Владимир Петрович говорит, сколько желающих по всем видам спорта. По всем видам спорта. Причем у нас практически для каждого вида спорта есть база. Хоть небольшая, но она есть. Сейчас, тем более, мы сейчас строим в каждой школе еще стадионы, площадки. Это тоже можно будет загружать, жить, питаться и спортивная база. Я уверен, что это не только летом. Не только летом. Вот, пожалуйста, с марта месяца уже нельзя, отбоя нет. Хорошо, присаживайтесь. Голосуем. Кто за? Против, утрималось. Звіт про фінансово-господарську діяльність редакції міської газети «Новини Южного» 2016 рік. По итогам деятельности прибыль составила 2800 гривен. После уплаты налогов 800 гривен. Хорошо, добро. Є питання? Нема. Хто за, прошу голосувати? Прийнято. Звіт про фінансово-господарську діяльність комунального підприємства «Южинська міська студія телебачення «Міг». Надавим. Вітаю, шановні присутні. Звіт фінансової господарської діяльності студії «Міг». Ми 2016 рік завершили без прибутку і без боргів. Тобто вийшли повністю по нулям. Добре, хто за, прошу голосувати? А як ви дружите з нашим адміністрацією порту? Обов'язково. Обов'язково, так. Так. Така дорога дружба, Ларина. Для вас чи для нас? Для вас? Дорогая Ольга Владимировна. Ну, так. Качество класне, вообще, по суті, от зараз змінилось в лучшу сторону, однозначно, по сравнению. Там, несколько лет назад, конечно, качество стало, что не потому что там я хвалю Ольгу, вообще явно люди, жители говорят, что все онлайн, все видно, все и хорошее, и плохое. И те вопросы, которые вам лично задают, тоже и очень даже такие кусачие, и даже все такое. Нет рано, это нормально. Вот это демократия. Демократия. Да. Вчера... Не могу не сказать, вспомнил телевидение, да? Листаю, листаю, и міські новини, да? Ну, канал.
ну, розказують про Одеський припортовий завод. Я там хвилину подивився, припортовий завод, що власть сама по собі, керівництво заводу теж саме по собі, власть міста і мер сам по собі, люди самі по собі. Завод, проблеми і так далі. Ну що мене поразило? Дві фрази. А чому би бюджету міста не викупити завод? Не викупить акції. Чого б бюджету міста не викупить акції завода? А через що пара оцінок вже можна? Ну хорошо. Хорошо. Сколько нужно бюджета, сколько лет, чтобы не платили ни учителям, ничего, все кинули на завод. Хорошо, купили. Что мы с ним будем делать? На что? Газ есть. Что мы будем дальше с ним делать? Шельфе Черного моря добывать. И главное, критика. Критика, почему бюджет города не выкупит завод. Надо же такое. Весеннее обострение. Все. Так. Студія міг ще про затвердження вартості послуг за адміністративних клуб комунального підприємства Южинська міська студія телебачення міг. Ютуб. Давай. Це обслуговування YouTube-каналу, розміщення інформації на YouTube-каналі. Вартість послуги 125 гривень за один матеріал. Добре, сьогодні оперативність – це дуже важливо. Онлайн люди хочуть відразу бачити і знати. Так, хто за, прошу голосувати. Прийнято. Про затвердження вартості послуг на розміщення статті на сайті комунального підприємства Южинська міська студія телебачення «Міг». Це 52 гривні, якщо я не помиляюсь, останній раз було за розміщення статті на сайті. Тобто це текстовий документ, це розміщення в статті відео, а також фотографій. Так, хто за, прошу голосувати? Прийнято. Про встановлення тарифів на послуги утримання будинків і споруд та прибудинкових територій, які обслуговуються готельно-житловим комплексом. Предыдущий тариф был утвержден в 2014 году отделом ценообразования Украины и решением исполкома. За период с 2014 по 2016 год повышалась минималка, повышались оклады, выросли налоги на заработную плату. Также возросла не только заработная, но и тарифы на электроэнергию, водоснабжение, техническое содержание лифтов. Поэтому та ситуация, которая сегодняшняя у нас сложилась по тому тарифу, который существует, 5.05, нерентабельна. И это привело к тому, что мы выносим новый тариф. А с людьми обсудили? Если бы понижали, то все были бы, конечно, счастливы. У нас, извините, получается, что нужно повышать. Так, есть зауважения? Нема, хто за, прошу голосувати. Слідуче питання. Про погодження управлінню капітального будівництва Южинської міської ради на передачу фонду комунального майна Южинської міської ради вартості проведених поліпшень основних засобів робіт з капітального ремонту. Що ми передаємо? Передаємо світлові конструкції. Що? Світлові конструкції. Де? По проспекту Міра. Які були? Так. А кількість ви там казали в додатку? Так. Да. Буде поліпшення передані в акт виконаних робіт, не буде вказано. Ладно, бо зараз як вдамось подробиці цього питання. Так, хто за? Прошу голосувати. Прийнято. Про надання згоди комунальному підприємству Южинська міська студія телебачення «Міг» на списання основних засобів. А ми списуємо їм залишкову вартість, у них там відеокамери були старі. Я бачив, вони там зложені, заскладіровані. Так, хто за, прошу голосувати? Нажитий непосильний трудовий. Про надання згоди Южинському міському комунальному підприємству «Южтранс» на списання основних засобів. Навантажувач списуємо. Хто за, прошу голосувати? Прийнято. Про надання згоди фонду комунального майна Южинської міської ради на списання основних засобів. Це ми списуємо світлові конструкції в кількості 38 штук. А нові будуть? Нові будуть. Заплановані? Ми на придбання. Зараз вже тендер об'явлено через Прозоро на придбання. Ну дивіться, щоб ми не працювали на погіршення. Ні, це списали тільки. Так, хто за, прошу голосувати. Вимогодного стану. Прийнято.
про надання згоди Фонду комунального майна Южицької міської ради на безоплатну передачу світлових конструкцій комунального підприємства «Міський житлово-комунальний центр». Тепер те, що залишилось, 63, ми передаємо на баланс МЖКЦ. Хто за? Прошу голосувати. Прийнято. Про внесення змін до схеми руху транспорту міста Южне, затвердженою рішенням виконавчого комітету Южницької міської ради від 14.07 про затвердження схеми руху транспорту в місті Южному. Решака не дійшов. Решака там на... Там знаходиться, так. Да. Ну, там вже заканчують вже, там оттуда зараз вже шостнадцять. Так, чого? Там дворників всіх поліція всіх убрала, і виходить, поїхала якась погрузчик. Це п'ять там ярів став перед ковшом сам, так сказати, ковше. І поліція його туди не знімала. З ковша? Так. Ладно, а про що йде мова тут? Пішохідні переходи, про які допомогти говорили, що депутати оповоці заканюють. А чому ці лежачі поліцейські? То положили, потім зняли. Положили не по схемі. Ну а як же положили не по схемі? Чуть-чуть подрядчик, видимо, ошибся, потім переставив за свій счет уже в положене місце. Хто запрошував себе? Прийнято. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Южницької міської ради від 21.12.16 року про закріплення на Свято-Веденському храмом Української православної церкви Одеської єпархії земельної ділянки площею 0,2648 га біля земельної ділянки даного храму, розміщено за адресою міста Южної Одеської області, вулиця Хімік. Це під благоустрій, так? Є питання? Хто запрошував слово? Прийнято. Про визначення місць масового відпочинку населення на водних об'єктах міста Южного. Хто це доповідає? Де це ми? Це теж Рішака. Рішака готовий. У мене є питання про цю допомогу. Якщо вам можна лежити. Ну давайте тоді відложимо. Ні, ми не можемо, тому що у них... Ну це ж зав'язано все остальное, там же зараз обслідування пляжа. Для них це найголовніше рішення зараз. Я не можу в цьому рішенні, що по сравнению з таким годом. Абсолютно. А какой вопрос? Я, есть да, пожалуйста, пожалуйста. Смотри, мне больше не на Дмитрия Валерьевича вопрос по поводу, если это касается. Это устройство пляжа, то, которое мы осенью прошлого года, то, которое поднимал Роман Васильевич в своих статьях по телевидению. То есть дикий пляж в конце пляжа нашего... Коминтерного или Барелла? На стыке, там где ресторан. Под там, где Коминтерновского. Да. Ну, где, там, где наша база, да. Которую мы выделили, да. Решением исполкома, землю для рыбацкого клуба, да. Рыбачьте с нами, да. Общественный. Да. И было такое, так сказать, предложение о том, чтобы этой весной, заранее, заблаговременно, перед началом сезона, чтобы мы рассмотрели вопрос, может быть, отдать к частному предпринимателю для устройства кемпинга. Там все отработано уже, все есть заявка. Я же хочу, хочу спросить. Все отработано, да, идет ход работы. Я же хочу это спросить, что осталось, по сути, несколько весенних мест в начале. Да? Для того, чтобы потом, там, во-первых, остались горы мусора, которые они, те, кто должны сделать, убрать должны, привезти, санитарные нормы, тот кусочек. И в конце концов, в итоге, то, что поднимали, мы говорили по спортивному клубу, чтобы доступ у всех людей города Южного Рыболова был в связи с этим кемпингом, если это будет, был доступ к морю. Так для этого мы нормальный делаем, доступ. Не, не получилось так, что они делают кемпинг, да, а доступа не будет. Мы все для этого же продумали, что там проезд был, как раз был проезд через проезд к морю. Иначе, если его там не делать, у вас не будет проезда к морю, там будет все в палатках. Там маленькая деталь, важная очень, может быть, не надо сейчас, но я скажу. Смотрите, люди, которые приходят на рыбалку, они должны утром рано, они должны выйти, они выходят на море, потому что никого еще нет, спят все, там 4 часа, 5 часов, а возвращаются уже тогда, когда люди отдыхают. Приезжие с кемпингом просто. И пройти вот этот кусочек. Там надо всего лишь ширина. Все, решено. Все, Дмитрий Валерьевич. Да, все. Где же это все увидеть? Вы не договорите до конца. Пройти с моря еще надо до этого места. Ну, да. С моря там будет. Там будет вам, вам мы же так говорили. Будет такая да, полоса, где будет. Да. Это мы должны ставить сами. Да, но где это посмотреть тогда? Ну, а вот оно есть на схеме, тут есть. Есть. Схеме? Да. Под номером 4. Это обозначено на схеме, по которой выделялось. Вот оно и для есть. Клуба, для... Вот оно, за все там земля. Вот стоянка маломерных. Да, есть, есть, есть. Есть, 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 есть,
которым вы в прошлом году решили коллегиально вопрос Андрея Бойченко. Вот здесь вот. Кто этот предприниматель? Ну, на собрании. Это разные вещи. Там, это, Бойченко это по выходу в море. Как бы, а там то, до того, как там. Вот. Да, да, по выходу в море это Бойченко. Там просто значит про разные вещи. Мы говорим про проезд, там, чтобы нормально можно было проехать. Что, рыбаки будут ходить туда, в Бойченко, там брать... Нет. Это разные вещи. Есть там, есть. Ну, всі побажання внесені. Тобто тут у цій схемі воно вже все є. А ви тепер відпрацьовуєте, щоб воно вже було в реаліях. Так, є. Це голосівне засідання того Бойченка. Давайте ще раз, Роман Олексійович, давайте ми ще раз застрахуємося. Я даю протокольне доручення. Будемо вважати, що це правка йде виконком, щоб забезпечили в схемі вихід в море для рибаків. Все, це вже вважайте, що це вже виконкомі. Під'їзд, вихід. Так, все, хто за, прошу голосувати справкою. Хоч вона є, але ще раз ми... З зміненнями. Добре. Ну воно є, ми просто закцентували увагу ще раз на цим. Да. Ну треба побачити це, передбачити. Та треба подивитися в схему було, ну чого ж ви? Про надання дозволу громадській організації Федерації волейболу міста Южна на організацію та встановлення волейбольних майданчиків на території Приморського парку та міського пляжу. Це там, де ці дві площадки є, да? Так. Да. Ще одну будемо. Ще одну доповнення, так. Добре, хто за, прошу голосувати. Прийнято. Про затвердження схем з влаштування велосипедних парковок в місті Южного. Ми працювали там. Я сьогодні зранку був приємно здивований. Оце по Григорського десанта, коли йдеш і повертаєш туди на роботу у нас, ну, в школу до першої школи, до четвертої школи. Ну, де ми її на роботу, де Півась? Півний ларьок, скажіть. Да, півний ларьок. Там зробили класну цю велосипедну парковку. Це самі, це, мабуть, хазяїва цієї будки, так? Ми тоді це рекомендували їм зробити. А хто зробив? Ну, самі зробили. Там вони поворачують сюди, там. Ну, нормально, такі... Дуже... Іти пішки треба. Це говорить о тому, що інтересно, якщо... Людям поручать, чтобы каждый возле себя сделал такую парковку велосипедную. Тем более они, наверное, знают, что мимо них будет и велосипедная дорожка. Они уже себе сделали стояночку такую, очень симпатично. Так, есть питания? Нема? Кто за, прошу голосовать? Я думаю, что эта схема еще будет меняться с этими велосипедными парковками. Про надання поштової адреси земельної ділянці громадянина Лаврікова. Розташованих за адресою Южна, Одеська область, вулиця Хіміків, 3А. Тоже нема кому доповідати. На що це? Все, весь Рішак, а що, в управлінні більше нікого нема, крім Рішаки? Скільки його питань на виконкомі? Він викупив земельний участок. Хто, Рішака? Я за Рішаку говорю. Ну давай. Тут питань немає, воно відпрацьовано там. Да, розділено земельну ділянку і присвоєний юридична адреса. Хто за, прошу голосувати? Прийнято. І наступне питання про схвалення проєкту рішення Южинської міської ради про внесення змін доповнень до рішення Южинської міської ради від 22.12.16 року про міський бюджет на 2017 рік. Традиційно кожного рішення сесії ми переводимо відповідні субвенції та трансферти з державного та обласного бюджету у відповідність до закритого розпису. Саме так ми робимо цей раз. Без змінюючи доходної частини за рахунок залишків на початок року пропонується затвердити видатки на завершення робіт, які були розпочаті в минулі роки. Це утеплення значення номер 3, проєктування проспекту Мюллера, будівництво стадіону номер 2, завершення будівництво мерії, утеплення поліклініки. Пропонується уточнити адреси, за якими будуть влаштовані перші три сквери, в зв'язку з тим, що в цьому році буде проведена заміна водоводу по вулиці Будівельників. Пропонується перші три влаштувати на перехресті вулиці Григорівського десанта, вулиці Хіміків, біля будинку номер 20 по вулиці Григорівського десанта і по вулиці Приморській. Інші будуть реалізовані вже в другій черзі. Роботи з благоустрою міста – це поточний ремонт міських доріг та асфальтобетонного покриття загальноміських територій, це пішохідні доріжки з влаштування з'їздів, спусків за пропозиціями мешканців міста розпочинаємо з 4-го мікрорайону та капітальний ремонт доріжок по вулиці Григорівського десанту. Видатки в галузі соціального захисту – це видатки на
співфінансування придбання квартири за програмою забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, буде відновлена обласна програма, і ми свою частку коштів передбачаємо в місцевому бюджеті. Також компенсація за пільгове перевезення міським автобусом, а також інші пільги, які передбачені з цього року за рахунок місцевого бюджету мешканців міста Южного. Також є пропозиція продовжувати влаштування відеоспостереження в місті. Пропонується проєктування третьої черги, також облаштування поліцейської станції з одночасним проведенням благоустрою прилеглої території. Пропонується придбати обладнання за програмою цивільного захисту техногенної та пожежної безпеки і перерозподіл видатків в межах лімітів головних розпорядників коштів. В цілому все. Там ще трохи ми додаємо з тої ситуації, що склалася на вулиці Іванова. Там треба кошти передбачити на поточний ремонт зливової каналізації. Там розмір, мабуть, 194 тисячі. Ми до програми вже внесли, ще треба буде врахувати при виділенні коштів бюджету. Ми засипаємо ці ями, засипаємо, вже треба її навести, до ума довести. Так, є питання по бюджету? Нема? Хто? Да, будь ласка. Я хотів би підняти питання коротко. У нас розпочинається черговий період, коли приїжджають відпочивальники. І все-таки, Володимир Миколаївич, маючи вже певний досвід роботи нашого пляжу і ті проблеми, які виникають медичного характеру на пляжі, з ними не справляються служба, яка називається медичною службою, там сидить якийсь санітар, незрозумілий, вічно п'яний. От. Все-таки на території пляжу треба чи побудувати, чи щось поставити таке капітальне і мати медичне обслуговування на пляжі, достойне. До нас приїжджає до всього, практично з цієї території України. Щось треба таке зробити. Ну от побачимо, як зараз міліції зробимо цей пост міліцейський. Людмила, подивимося, може, що воно буде може, до себе. Рядом, там а воно, ми зараз його ставимо там, де був медичний. Так. Може, рядом і поставити його. Ну, якщо ви ставите там, де був медичний, де цей був медпункт, де була та будка, я не знаю, де вона діла, що вона взагалі є там на цьому місці, і здається, перенесли на другу вже площу, хоча вона на балансі в лікарні. От. То десь там в цьому місці, десь поблизу, бо там, де надають допомогу, як там ці МЧС, спасателі. Де рятувальники. То треба, щоб там, якщо там медичний пункт, щоб це був медичний пункт такий, щоб надавати медичну допомогу не тільки тим, що вже утопилися, а і людям, які просто перебувають. А штат важливий? Штат, звичайно, скоріше всього, що не буде проблем у нас забезпечити штатом. Добре. Так, і хто платить буде, так. Ну ми побачимо, як зробить, який домик цей зробить для міліції, а потім побачимо для цих. Так, ще питання є? Ніхто за, прошу голосувати. Так, прийнято. Так, закриті питання з цим, дякую.